Що зараз відбувається в американській політиці після того, як президент Джо Байден несподівано вийшов з президентських перегонів у неділю? Та спочатку згадаймо минуле людини, яка зараз опинилась у центрі уваги – віце-президентка Камала Гарріс. У неділю Джо Байден підтримав її кандидатуру замість себе на президентських виборах. Вперше після оголошення вона з'явилась на публіці у понеділок, приймаючи у Білому домі спортсменів з американських коледжів. Вона заявила, що Байден, який раніше захворів на ковід, швидко одужує у своєму будинку у Делавері. Доробок досягнень Джо Байдена за останні 3 роки не має собі рівних у сучасній історії. За один термін на посаді він уже, так, можете плескати. За один термін він уже перевершив надбання більшості президентів, які обіймали посаду 2 терміни. Та критики Байдена із республіканської партії сумніваються, чи варто йому взагалі залишатись президентом. Якщо кожен визнає, що він не здатен вести кампанію, він явно не здатний керувати країною. Прихильники Байдена налаштовані більш оптимістично, а лідери демократів підтримують Гарріс. Я повністю переконаний, що Гарріс зможе перемогти Дональда Трампа. Я дуже радий тому, як швидко люди гуртуються, щоб підтримати її кандидатуру. Отже, що відбувається зараз? Для початку – застереження. Дослідження показали, що політичні експерти передбачають політичні результати гірше, ніж мавпи, що кидають дротики у дартс. Отже, я сприймав би все, що хтось, як я, говорить, дещо скептично. Історики не згодні з тим, що рішення Байдена не балотуватись може спричинити нестабільність. Білий дім є набагато більшою машиною, аніж посада самого президента. Та, по суті, він зараз буде політично так званою кульгавою качкою. У минулому у нас вже були подібні випадки, і це насправді не проблема і не страшна небезпека. А деякі аналітики кажуть, що це рішення до певної міри спрощує вибори. Буде розподіл обов'язків. Він буде президентом, кандидатом буде Камала Гарріс, і це до певної міри полегшить завдання для обох, оскільки у кожного своя робота. І це підводить нас до найбільшого головного питання, на яке зможуть відповісти лише американські виборці у листопаді. Хто житиме ось тут наступні 4 роки? Андрій Борис, Аніта Пауел, Голос Америки, Білий Дім.